Росіяни тільки в плюсі, бо тепер їм ніхто не заважає з насолодою їздити на китайських суперкарах. Ну як їздити? Без педалі газу далеко не поїдеш. Ребят, сказати, що я в шокі, не сказати нічого. Чинган CS-55. Що? Чинган. Слава Богу, нам це не знайомо. Знаєш, ти приходиш, от був там автосалон Citroën, я не знаю якийсь, а тепер Чинган. Чинган беріть, яка різниця? Якщо хтось скаже, що то не машина, хай перший кинуть мене старим Фордом. Чинган CS-55, робоча лошадка, ну в принципі. Робоча лошадка, ну в принципі. Как бы, да? Сейчас будете ржать. Педаль газа. Она пластиковая. Она просто отвалилась у меня на морозе. Я коврик поправила. Вы там что лазали, блин? Нештатное втручание. Понимаете, я поправила коврик. Це в китайських машинах раз на 10 тисяч треба на СТО заїжджати, і там тобі поправлять. Це обережно. Я поправлю.